Вітаю до вашої уваги. Черговий випуск новин для вас працює Марія Котенко. Сьогодні останній день, щоб оформити послугу «Газовий депозит». 266 жителів Тернополя та Тернопільського району купили газ за літньою ціною на опалювальний сезон. Це 5 гривень 99 копійок за метр кубічний. У вересні він коштував 6 гривень 14 копійок. Про це повідомила заступниця директора підприємства «Газпостач» Галина Голоюха. Як це зробити та які документи для цього потрібні, дивіться у сюжеті. У черзі на оформлення газового депозиту тернополянин Віталій Гаврилишин. Чоловік розповідає, у зимовий період використовує близько 300 кубометрів природного газу. Статистика показує, що зимою, як правило, газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. Оформивши усі необхідні документи, Віталій Гаврилишин додає. Я планував заплатити за 1000, але вони просять розписати по місяцях, це на 6 місяців. Кожен місяць, скільки я планую спалювати. Тобто я тоді по 200 кубів розписав на кожен місяць, вийшло 1200. І в поясненні є, що якщо ціна буде дешевшою, то ті гроші не пропадуть, а на кінець того сезону, на який був заключений договір, держава перерахує ті гроші і поверне мені назад. Богдан Фізер – пенсіонер. Каже, оформити газовий депозит вирішив, аби зекономити на оплаті комунальних послуг. Ми пенсіонери, то рахуємо кожну копійку. Я прикинув так, що десь із 100 кубів, скільки там виходить, десь 10 гривень вигода. Заступниця директора з постачання та обліку газу підприємства «Газпостач» Галина Голоюха розповідає, кожен споживач може закупити до 25 тисяч метрів кубічних природного газу. За її словами, якщо людина зекономила і не використала закуплений газ, їй на 1 квітня буде проведено перерахунок. Кошти або повернуться за заявою, або зарахуються на її особовий рахунок. Якщо замало вона цього газу замовила, то решту газу вона буде докупляти по ціні, яка буде діяти на момент, коли вона споживе цей газ. Якщо ціна буде нижча, ніж закуплений газ, споживач може звернутися з заявою до нас і отримувати газ по ціні по спецобов'язках, яка діє для всіх. Але ці кошти він повинен додатково оплачувати, тому що кошти, які сплачені за газовий депозит, вони йдуть цільово тільки для цього газу, який він закупив. Заступник начальника відділу розрахунків Мирослава Заєць зазначає, аби оформити газовий депозит, треба мати угоду на газопостачання. Якщо в людини є договір на газопостачання, то тільки підходить особисто власник своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Ми даємо йому інформаційну картку для ознайомлення. Якщо він згідний з умовами, прописує нам кількість кубів, ми друкуємо додаткову угоду до типового договору і підписує, проплачує, та й все. Якщо в людини немає договору, має принести до нас документ на право власності на помешкання, там квартира, будинок, дача, немає значення, і плюс паспорт і фото. За словами Мирослави Заєць, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін дії проекту не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. В області із 187 тисяч споживачів послугою «Газовий депозит» скористалися 23 особи, повідомив заступник директора товариства «Тернопільоблгаз» Володимир Цебак. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня, а в Тернополі 9 вересня, повідомила Галина Голоюха. За її словами, скористатися цією послугою раніше не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». Сьогодні у Тернополі стартує триденний фестиваль «Бібліофест». Розпочнеться він о 10-й годині в Українському домі «Перемога». Там встановлять рекорд Тернополя – найбільша колекція артбуків, виготовлених бібліотеками.
Ми працювали протягом 9 довгих років, 12 бібліотек, ми створювали артбуки. І ви знаєте, якось було приємно, тому що ми маємо 69 артбуків. Аналогу немає, і ми, як Тернопіль, маємо розказати всій Україні, що бібліотеки наші особливі, вони змінюються. І ми подали заявку на встановлення рекорду. Ну, звичайно, ми зірок не хапаємо, спочатку ми хотіли, щоб місто про нас знало, але нам приємно... Новина, тому що нам зателефонували з Києва. Вони готові приїхати підтвердити цей рекорд. Цьогоріч це 9-й бібліофест, який проводять у Тернополі. У перший день фестивалю в Українському домі «Перемога» працюватимуть інтерактивні майстерні, виставки, дефіле, відбуватимуться літературні батли. У них візьмуть участь тернопільські письменники і читачі. Майстерні всі об'єднані єдиною тематикою, єдиним меседжем – це просування читання, читати – це модно, це тренд, письменники, автори, видавці. Тобто буде працювати літературна майстерня, де буде Ірина Мацько писати казку з дітками, де буде Ніка Нікалео презентувати свої книжки. Поряд буде працювати бібліомайстерня, яка в нас еко, будуть розписувати книжку «Бібліофест», будуть розписувати печення, поряд буде майстер етно, де будуть майстрині робити ляльки, мотанки, де будуть мати невеличку приватну колекцію. В нас буде художня майстерня, будуть виставлені роботи дітей, і водночас хлопчик буде наживо малювати. Пам'ятки з триденною програмою бібліофесту тернополяни та гості міста зможуть отримати сьогодні о 9:40 в Перемозі під час відкриття фестивалю. Цьогорічна особливість бібліофесту, що ми замахнулись на рекорд Гіннеса України. Раз. Особливість цього бібліофесту – 20-річчя коронації слова. І в нас заходи в єдиній в Україні бібліотеці коронації слова, яка є в Тернополі. Це особливість реформування бібліотеки музею дитячої іграшки. Абсолютно новий формат, абсолютно нове сприйняття самого залу. Ну і ті проекти, які все-таки ми будемо за ці три дні хочемо донести. Це такий проект книжок із шрифтом Брайля. Це унікальна така штука, як для кожного міста, а в Тернополі вона вперше. От. І окрім того, це бібліотечні зміни в бібліотеках, екологічній бібліотеці і традиції нашого літературного Тернопілля. Ну і представлення артбуків. У селі Білокриниця Кременецького району пожежники сьогодні продовжать гасити поклади торфу. Територія загорання – 3 гектари. Учора уже погасили половину, повідомив начальник Кременецького відділу пожежно-рятувальної служби Георгій Галькевич. Для того, щоб повністю загасити тліючий торф, потрібно ще 2 дні. Пожежу гасять 9 пожежників. Далі у сюжеті. Я знаходжуся на території громадського пасовища Білокриницької сільської ради. За моєю спиною кременецькі рятувальники гасять торф'яні осередки. Тліючі торф'яні осередки знаходяться на території пасовища між селами Сапанів, Білокриниця та Андруга. Ото цього року 3 рази було загорілося. Перший раз то десь, ну, 3 неділі, 4 були пожарні, 2 тоді, бо я якраз чергу пас і того, вони тушили. То були потушили. Потім оп'ять десь за тиждень чи за пару днів. Голова Білокриницької сільської ради Оксана Шевчук живе за 0,5 кілометра від торф'яних покладів. Ні вікна не відкриєш, ні одежа не вся напитується тим гарю. Проблема кожного року, як ото жарка осінь, і кожної осінні одне й те саме. Горить суха трава і загорається торф. Землевпорядник Білокриницької сільської ради Віктор Панчук каже, причиною загоряння міг стати підпал. Як ми бачимо, десь хтось запалив траву, трава згоріла, і торф, який підходив до поверхні, от він загорівся. І от ми зараз бачимо оці осередки горіння торфу. І він загорається зверху, а тоді йде вниз горіння
і йде горіння внизу, фактично не горіння, а він тліє, торф. Начальник Кременецького відділу пожежно-рятувальної служби Георгій Галькевич розповів, на цій території вони виявили декілька тліючих торф'яних осередків. За його словами, про пожежу повідомили жителі села Сапанів 23 вересня о 8 годині. Пожежники використовували насосну станцію та рукавний автомобіль. Воду брали з річки Іква. Осередків дуже багато, тому що є осередки площею і 20 квадратних метрів, і 30 є і метр квадратний. Взагалі воно займає десь 3 гектари. Є різна глибина залягання, є залягання до 10 сантиметрів, воно гаситься дуже швидко. Є окремі місця до пів метра, і там воно займає тривалий час. Вночі гасіння не робили в зв'язку з тим, що існує небезпека для пожежників, тому що можна провалитися в осередок горіння торфу, там досить велика температура. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, торф'яний дим шкідливий для здоров'я людей, а тліти торф може від кількох днів до кількох місяців. Торф містить хімічний склад, що може мати і карбон, і азот, і сірку, і відповідно утворюються оксиди цих речовин, які є токсичними для людини і тварин, і можуть викликати від алергічних реакцій до ураження слизової оболонки і дихальних органів цих організмів. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Георгія Галькевича, причину загорання покладів торфу з'ясовують. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.